Шевченко в малярстві не лише на портретах, але й у численних асоціаціях із легендарною постаттю. Це понад 40 полотен, які вийшли з-під пензля художника Богдана Бринського. Чільне місце експозиції займає робота, написана рік тому близько півночі, буквально за 10-15 хвилин. Її назва «Ми не лукавили з тобою». Поруч із немолодим уже Тарасом Григоровичем – Івано-Франківський герой Небесної сотні Роман Гурик. Це 9 днів за Ромком було. І там помінки, і все на службі було, а потім я з майстерні вже йшов, вернувся сходами і ще за пару хвилин намалював, а потім бачив там дід Мирослав, тато, мама, і дуже дякували. Думаю, значить, у мене такі очі, у мене такі, що це правда. Ну, це я для себе лише таке. Про містичну присутність Шевченка на Майдані ті, хто був там особисто, згадували не раз. І ще одного скривавленого кобзаря з Небесною сотнею Богдан Бринський написав уночі 22 лютого під супровід увімкненого в майстерні телевізора з трансляцією трагічних подій у столиці. Такі візії приходять самостійно, не питаючи, зізнається художник. Особливо часто в буремні для країни часи. Війна спричинилася до появи роботи з назвою «Борітися, поборете». На ній письменник постав зі зброєю. Ну, зброю має, він служив. Скільки років? Багато дуже там. То що, він не стріляв там? А зараз він би точно був на передовій у цей час наш. Задля допомоги військовим Богдан Бринський віддав на благодійні аукціони чи не рекордну кількість своїх полотен. На мою думку, пензель художника – це проповідь. Як віконописи, візуальне сповідування Євангелія Божого, так само пензель художника-патріота, націоналіста, він малює образ України, такою, якою вона зараз є, зболілою, втомленою на своїй хресній дорозі. Але той образ допомагає, я впевнений, допоможе пробудженню української свідомості. Крім нових робіт, у цій добірці створені впродовж чверті століття, адже найдавніший із портретів письменника, котрі художник віднайшов у своїй колекції, датується ще 1989 роком. Це портрет Шевченка з назвою «І вогні її окраденою збудять», цитатою з вірша в казематі. Попри те, свою персональну виставку художник називає виставою на дві дії. Інша частина експозиції вмістила світлі весняні полотна, написані під впливом романтичної лірики кобзаря. Це малярські просвяти жінці, материнству та квітам. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, телеканал 402.